Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та ведучий Тарас Пшеничний. В календарі з історії Української греко-католицької церкви є чимало дат про різноманітні події. Однак є й багато дат, пов'язаних з особистостями, завдяки яким церква зростала та розвивалася. У ХХ столітті такою постаттю в історії Української греко-католицької церкви був митрополит Андрій Шептицький. У 80-ту річницю його відходу до вічності ми поговоримо сьогодні про один із пріоритетних напрямків його роботи, а саме виховання інтелектуальної еліти. Впродовж ХХ століття Українська греко-католицька церква завжди перебувала в центрі складних політичних трансформацій, що були викликані обставинами часу. Її авторитет та суспільна значущість ніким не піддавалася сумніву навіть в радянську добу. Завдяки вмінню консолідуватися навколо життєдайних ідей, її єпископат, духовенство та монашество зуміло перетворити церкву в національну інституцію та промоутера національного відродження. Ідеї, які вкладалися в основу її харитативної діяльності, передбачала виховання нової генерації, еліти, яка буде здатна працювати над втіленням найзаповітнішої мрії українського народу, над побудовою української держави. Власне, її пошуком та навчанням займався безпосередньо і глава греко-католицької церкви митрополит Андрей. Вбачаючи у ній рушія змін, митрополит Андрей писав: «Треба нам щиро працювати над молоддю, яку нам світ видирає з рук». Очоливши Українську греко-католицьку церкву в період буремних суспільно-політичних подій, митрополит Андрей став не лише добрим пастирем, але й педагогом українського народу. Так, без перебільшення, саме всього українського народу, по обидва боки Дніпра. До нього за порадами звертались представники політичних, культурних, церковних кіл міста Києва періоду Української революції 1917-1921 років. Чого лише варті візити до митрополита історика Дмитра Дорошенка, спогади про які він зафіксував у своїх щоденниках. За усіма цими зустрічами стояло питання не лише створення української держави, а виховання нового покоління людей для розбудови та утримання цієї держави. Розуміючи весь тягар історичного спадку для українців Галичини, пов'язаного з постійними намаганнями декларувати свою ідентичність за відсутності держави та перебуваючи під окупацією сусідніх держав, митрополит стає ініціатором низки важливих речей, спрямованих на підтримку народу. Він робить все для того, щоб захистити українців, у тому числі вибороти для них умови для їхнього духовного, культурного та інтелектуального зростання. Власне, в інтелектуальному розвитку народу він вбачав, що тільки освічені люди, на його переконання, здатні побудувати таку його заповітну рідну хату. Звертаючись у своїх пастирських посланнях до української молоді, він наголошував: «Знання є найбільшою силою». В одному з листів до української молоді за 1933 рік митрополит Андрій Шептицький писав: «В освіті йдеться про одне – щоб знання було правдивим знанням, щоб не було неправдою, брехнею. Бо як правдиве знання є силою людини, так і фальшиве знання, оперте на неправді, є для чоловіка правдивою недугою, каліцтвом та нещастям на ціле життя». Вважаючи справу розбудови освіти і культури засобом національної оборони пригніченого народу, митрополит Андрій реалізовує низку освітньо-просвітницьких проєктів. Серед них підтримує приватні народні школи, розвиває вищу освіту богословську та світську. Так, лише у Львові за його підтримки функціонували школи імені Бориса Грінченка, князя Данила, міська українська школа імені Маркіяна Шашкевича. Перед політичною елітою Австро-Угорщини, а після 1918 року Другої Речі Посполитої, митрополит Андрій ставить питання про відбудову і розбудову університетської освіти у західноукраїнських землях. Так, за його лобіюванням у 1906-1907 роках у Станіславові розпочала роботу духовна семінарія та богословський ліцей. У 1928 році було засновано Львівську богословську академію, єдиний український виш у тодішній Польщі. Маючи талант доброго адміністратора, митрополит Андрій також стає ініціатором, засновником освітніх товариств і гуртків. Так, на підняття рівня освіченості населення Галичини вплинула мережа товариств «Просвіта» і рідна школа,
читалень, шкіл для ремісничої і гімназійної молоді, організацій «Пласт», «Луг», «Сокіл», релігійних товариств «Українська молодь Христові», «Обнова» і багато-багато інших. У праці, власне, митрополита про Божу мудрість чи Божа мудрість митрополит писав: «Соціальних вартостей ми вважаємо майже першою інтелектуальну силу знання і науки. Ані багатство, ані влада, ані могутність і сила не укупить глупоти і не заступить мудрості». До вагомих заслуг митрополита також необхідно віднести опіку над навчанням бідної молоді Галичини. Власне, це він на початку ХХ століття уможливив їй фахову ремісничу освіту, щоби та могла себе утримати. Для цього глава церкви заснував у Львові ремісничу школу при Городецькій вулиці, дівочу кравецьку школу труд, хлоп'ячу ремісничу бурсу на пасіках, дітківську школу з бурсою, в якій вивчалися дисципліни прикладного та гуманітарного характеру. За межами Львова митрополит був фундатором першої української сільськогосподарської школи товариства «Просвіта» у Миловані поблизу міста Галич, першої сільськогосподарської школи для сільських господинь у Коршеві Коломийського повіту, сьогодні це Коломийський район Івано-Франківської області, де функціонувала садівнича школа. Все це було спрямовано на підтримку сільської молоді. Одним з яскравих свідчень про необхідність інвестування в освіту молоді є слова з пастирського послання митрополита до духовенства під назвою «Оквестії соціальні» за 1904 рік, у якому йшлося про таке: «Будемо працювати над просвіченням людей, будемо учити людей, працювати над поліпшенням їх долі». Глава церкви був переконаний і в тому, що й для доброго священника недостатньо мати лише богословську освіту. Священник в його розумінні повинен володіти однією зі світських спеціальностей. У зв'язку з цим він за власні кошти і ініціював стипендії для навчання талановитих юнаків із малозабезпечених родин краю з метою їхнього навчання за кордоном. Йдеться про навчання їхні в Німеччині, Італії, Великобританії, Польщі та багатьох інших країнах Західного світу. Велике значення у популяризації інтелектуального життя Галичини, до якого також був причетний митрополит Андрей, відіграло створення наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові. Розуміючи актуальність розвитку української науки, митрополит активно включився в роботу цього товариства, залучив до його діяльності молодих вчених краю, серед яких це Степан Томашівський, Кость Левицький, Володимир Старосольський, Микола Чубатий та багато-багато інших. Без перебільшення можна вважати, що розвиток освіти для митрополита був напряму пов'язаний зі стратегією побудови інтелектуального українського суспільства. Проте це не лише стосувалося українців в Галичині. І далеко не в Галичині. На початку 1920-х років глава церкви став ініціатором розбудови освітньої інфраструктури серед українців в діаспорі, зокрема в Сполучених Штатах Америки. За допомогою греко-католицького єпископа у США Костянтина Богачевського він ініціює відкриття у штаті Філадельфія малої семінарії для молоді, яка після навчання направлялася, знову ж таки, за бажанням на здобуття вищих богословських студій до Риму. У 1933 році з благословення митрополита постає Українська католицька школа, а згодом коледж у місті Стемфорд, греко-католицька духовна семінарія у Вашингтоні. Таким чином, вкладаючи значні зусилля в розвиток української освіти, митрополит був переконаний у тому, що це добра інвестиція в розвиток майбутньої української держави. Адже ще у 1899 році у пастирському посланні до вірних під назвою «Перше слово пастиря» Шептицький, ще як єпископ Станіславівський, наголошував: «Нарід, котрий має учених, здобуває собі у інших приязнь і честь, і люди з ним рахуватися мусять. Нарід темний легко марнує все, що має». Ці слова не втратили своєї актуальності і сьогодні. Як і сьогодні, конечно необхідним є зростання інтелектуальної еліти України задля її розбудови та процвітання. Вчимося разом з митрополитом Андреєм в день пам'яті про нього. На цьому ми завершуємо нашу історію з історії Української греко-католицької церкви. З вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки. До зустрічі!